Слава Україні! Нас запитують, чи правда, що нам було запропоновано вийти з міста? Чи насправді ми відмовились, бо не захотіли покидати своїх поранених і вбитих? Я відповім так: а як, на вашу думку, повинні чинити українські військові? Наголошую, ми будемо і надалі захищати місто, кожен дім, кожну вулицю ми робитимемо все, щоб врятувати наших поранених та поховати наших вбитих воїнів. Ми чуємо про те, що безуспішно боротись з переважаючими силами співвідношеннями 1 до 10, не маючи авіації та інше. Запитайте оборонців міста, як вони 33 дні протистоять постійним авіаційним бомбардуванням, десяткам випущених по нас балістичних ракет, обстрілами з кораблів та наземної артилерії, силами, що в десятки разів переважають наші, в повному оточенні. Нас запитують про можливість деблокади. Згадайте князя Святослава, згадайте подвиг Болбочана та інших. Рішучість і професійність командирів це те, що найбільше цінується під час війни. Ворог показує нам картинки про захоплені квартали в Маріуполі. В той же час наші оборонці продовжують вбивати окупанта та знищувати їх техніку. Наголошую: боротьба за місто триває. Та як завжди звертаю увагу на гуманітарну катастрофу та геноцид проти місцевого населення з боку окупантів, світе, прокинься нарешті, кожен день зволікань це життя сотень цивільних.